Бійку на пляжі в Полтаві зчинили професійні спортсмени зі змішаних єдиноборств. Деякі з них вже були засуджені за вбивство. Про це повідомляють місцеві правоохоронці. Нагадаю, внаслідок конфлікту зі стріляниною одна людина загинула, четверо з пораненнями у лікарні. З чого почалася бійка, таким виявився убитий. Дивіться далі. Стрілянина сталася ввечері тут, на полтавському пляжі Дублянщина. Посварилися відпочивальники із власниками кафе, а в хід пішла зброя. Бачили це і свідки, які в той час відпочивали на узбережжі. Отут парень йшов з кров'ю, біжав з носом, отсюди біжав. І побіг туди. Тоді вернувся туди, побіг туди. А тоді в скорості вже почалась бійка. В скорості. Минув через 10 вже почала тут стрілянина, і може він кого привів з собою, я не знаю. Місцеві видання повідомляють, на пляжі компанія відзначала день народження. Здебільшого були там спортсмени місцевого клубу. А конфлікти з хазяїном кафе та його сином виникали протягом усього дня. Ввечері знову почалася сварка, тож власник кафе дістав мисливську зброю. Це й розлютило хлопців. Після того, як почали бити вказаного власника кафе, який зробив зауваження в цій компанії, йому на захист прийшов його син. В сторону сина було здійснено декілька пострілів зі сторони вказаної компанії, після чого син взяв зареєстровану рушницю та здійснив постріли в їх сторону. Від пострілів один із нападників помер на місці, ще одного 24-річного громадянина та 7-річного хлопчика доставлено до лікарні з пораненнями. В теперішній час їх стан стабільний. Поліція вже повідомила ім'я загиблого. Ним виявився 22-річний Святослав Пилипенко, чемпіон України зі змішаних єдиноборств. Власники кафе Олександр і Роман Марченко нині в лікарні. Останні у медзакладі під охороною. А ще правоохоронці з'ясували, серед учасників стрілянини декого вже судили за вбивство. Відкрито 3 кримінальні провадження – умисне вбивство при перевищенні меж охорони, умисне завдання тяжких тілесних ушкоджень і хуліганство із застосуванням зброї. Один із нападників затриманий. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Олена Близнякова, Анна Комар, Антон Старишко. Новини на Першому.